прошу вітру зворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичері і в діброві, і дізнавсь, де моя... Ну, а люблю молоко солодке, свіже, кисле. Брендю, сир, масло, сметанку. Отаке. Мила моя, люба моя, світи ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу самогонки ніякі, ні брашки, ні кріпаки, ні вина ніякі. Отаке вип'ю 100 грамів вина на Різдво, на Великдень і все.